Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. Давайте говорити про те, куди рухається країна. Давайте говорити про те, що у нас в перспективі, а також дещо згадаємо з нашого минулого. Бо завтра 4 роки повномасштабного вторгнення. А на минулому тижні було 12 років, як розпочалася війна. От про це та інше будемо говорити сьогодні з народним депутатом України, секретарем комітету з нацбезпеки, розвідки і оборони України, полковником СБУ Альфа Романом Костенком. Романе, вітаю. Доброго дня. Щиро радий бачити. Роман, дивись, на минулому тижні обмовка по Фреду було 12 років, дійсно, як почалася війна. А от на цьому тижні завтра буде 4 роки, як почалась повномасштабна війна. Як почалося 24 лютого 2022 року для Романа Костенка? 4 роки. 4 роки вже пройшло. Ну, я був вдома, і я жив недалеко від аеропорту раніше, і я почув прильот ракет. І все, і потім вже закрутилося, там пішли дзвінки, потім відразу ж там комітет, зібрались в комітеті, як зараз пам'ятаю, тоді ще ніхто, скажімо так, загрозу цих обстрілів там повну силу не розумів, всі зібрались там в комітеті на 12-му поверху, засідання комітету, там розглядалось питання, якщо я не помиляюсь, уже введення воєнного стану, бо до цього ж був введений за день до цього надзвичайний стан Верховною Радою. Видавили цей надзвичайний стан, бо тоді ж там не сильно хотіли і взагалі якийсь стан вводити. Видали надзвичайний, потім відразу ж воєнний стан. Пам'ятаю цей ранок, коли сказали, що всі збираємось на голосування в музеї Батьківщина Мати. Ми туди всі приїхали, я пам'ятаю, взяв Сергія Рахманіна. Ми туди приїхали, знову дзвінок, уже всі йдуть звідти, ні, все-таки збираємось в Верховній Раді. Ну, такий, знаєш, не відсутність управління якогось такого цілеспрямованого, координації. Все, повертаємося в Верховну Раду, голосуємо воєнний стан, і, в принципі, все там вже закручується само собою. Потім мені позвонив там знайомий теж народний депутат. Я туди приїхав, там вже була зброя, я взяв там автомат, тому що ніхто ж не знав, наскільки швидко будуть події, тому що противник прорвався, особливо на київському напрямку. Вони просто з шаленою швидкістю долали, там ніхто їх не зупиняв, там, а де й зупиняли, там вони долали ці перешкоди, скажімо так. І там взяли зброю, і готували. Це якщо там про перший другий день говорити так, в загальних, звичайно, там телефони, звичайно, з командувачами зв'язок, звичайно, там карти і все таке для себе, для розуміння. І таке, знаєш, розчарування може бути, що ти все життя був військовим, все життя, скажімо так, країна тебе готувала, а тут, коли настали такі часи, в тебе нема ні підрозділу свого, ні нічого. Ти як солдат взяв в руки автомат і будеш битися. Це те, що я так пам'ятаю. Це, мабуть, і стало потім через декілька днів причиною того, що я там поїхав в Миколаїв і там створив вже свій підрозділ, з яким ми вже потім продовжували, скажімо, продовжували вести бойові дії там на півдні. Але от приблизно так, звичайно, багато нюансів було, вже їх там треба сидіти, згадувати. Я часто жалкую, що нічого не записував, тому що є багато цікавого до того, щоб розповісти, в кого які були думки, хто що говорив, там на комітеті, там в кулуарах, хто що думав, але що транслював, наприклад, там, в засобах масової інформації, що там партнери говорили, там що говорило СБУ, що говорило ГУР, що говорили там інші. Досить багато чого цікавого. Але ж жалкую, що не записував. Іноді тобі це кажуть, точно говорила, я вже це забув. Ось десь так. Ще про перший день, це отак, в основному були в комітеті, потім там зброю розбирали, а потім поїхали, отримували тут на Володимирській 10 в
поліцейському управлінні цьому міському видавали зброю. Там також ну, всі депутати отримали. Ну, зброї мало не буває, ти ж знаєш, тому назавжди треба брати всюди, де дають зброю, тому що під час війни, ще раз кажу, зброї мало не буває. Тому так. Я тебе дуже добре розумію. Моє 24 лютого розпочалось з того, що я відправив дружину з Києва з дітьми. Сам поїхав в департамент патрульної поліції, де по домовленості ми повинні всі були збиратися. Там була така домовленість. Я коли туди приїхав, це десь було вже 6 ранку, 6:30. Заправитись вже було неможливо ніде. Я це дуже добре пам'ятаю. Черга на Севастопольській площі неймовірна просто на ту заправку, яка там була ще. Макдональдс вже не працював. Я приїхав. Там вже були всі, хто домовлявся заздалегідь з маршалом, що вони приїдуть туди. Притом люди значно досвідченіші, ніж я по веденню бойових дій. Мені там дали бронежилет, це я пам'ятаю дуже добре, а сайга була в мене моя. Єдине, що мені сказали, оті патрони, які в тебе, можеш залишити собі, бо вони не підходять, і дали геть іншу. І от 26-го мені вже видали навіть шолом, тому що були вже тоді волонтери почали привозити шолом. Це було, ну, взагалі, дуже швидко все запускалося. І так, але я теж пам'ятаю оцей момент, коли перші дні ніхто не знав, куди, що, як, і тільки військові якось оперували дуже швидко і знали, що робити, до речі. Це мене тоді... Це ці перші, а я пам'ятаю, я також сім'ю відправив 25-го чи 26-го. І я 24-го, я тобі чесно скажу, в мене було заздалегідь все готово. Я зразу сказав, Наталка, знав куди, вона поїхала з дітьми, тому що, ну, я розумів, а я туди на базу. Ну і я ж почав шукати, де мені бути в складі підрозділу або в складі чого. Ну, в Києві я тут побачив, що тут уже все, скажімо, тут багато. Всі тут, депутати тут, там, уряд тут, пам'ятаєш, президент тут, Сирський тут, Залужний тут, а в інших місцях нікого немає. І, звичайно, я ж з півдня родом, і там і вчився, і служив, то я побачив, що туди поїхав Марчелло, генерал Марченко. Я набрав його 26-го, може, чи 25-го, кажу, а що там, дружище? Каже, ну що, ну тут організовуємо. Я кажу, тоді я їду до тебе. Окей, і мені сам цікаво не те, що ми там поїхали туди, а як сам шлях до нього. То я заїхав, пам'ятаю, в фонд Притули, набрав Сергія Притули, кажу, в тебе щось є? Він каже, дивись, там щось є. Я кажу, давай мені все, бо я їду туди, де мені просто Марчелло сказав, що дивися, якщо ти можеш тільки сьогодні доїхати, бо завтра калітка закриється. Це були його слова. Я позвонив Сергію Притулі, кажу, дай мені, що в тебе є. Він мені там дав тепловізорів, таке, ну, для там шоломи якісь. Я набрав Тараса Чмута, кажу, в тебе щось є. Він каже, також, каже, ми то вже пообіцяли, ну, у мене був аргумент, що калітка закриється, він каже, ладно, ми тут ще знайдемо для нас, от тобі теж. Я загрузив машину свою особисту, взяв автомат, пістолет, ну, там, зброю і поїхав. Поїхав через Черкаси, тому що тут вже Васильків, тут ця вся історія, мені сказали, що там вже, ну, можна встряти ще, не доїхавши до війни, ну, до півдня. Я біжав, і це можна цілі історії розповідати про блокпости, коли тебе там зупиняють і кажуть, зброя є, там боєприпаси є, і люди не готові до відповідей, коли ти їм кажеш, ну, це, там, звичайно, люди, там, яким дали також автомати, тільки не підготовлені, дали автомати, вони стали на ці блокпости, стали виконувати свою роль. Правильно зробили, але, ну, їх же ж ніхто не готував до цього. Кажу, зброя є? Кажу, є. І він стоїть, не знає, в нього там до цього була заготовлена відповідь, якщо нема, там їдь далі, а тут є. Ну що він скаже, віддай мені, чи якийсь документ, який взагалі документ пересвідчує, що це там моя зброя. Він там гукає старшого, старший такий же хлопець, там якийсь з цього села, де цей блокпост стоїть, який теж нічого не розуміє, яка має бути зброя. А в мене ксіва моя СБУшна, вона вже була просрочена на той момент. А я їм кажу, дивіться, хлопці, я народний депутат, і на кожному блокпосту, це мені подобається,
народний депутат, та все, забули, ваші повноваження закінчились, з такою насолодою, знаєш, якби, як наче там, от, ну, то тільки оцей плюс у війні, що там якісь повноваження типу закінчили. Хлопці, читайте закон про воєнний стан, не закінчуються повноваження, не обмежуються якраз народних депутатів, бо вони самі ці закони приймали, вони не могли написати в законі, що їх права обмежуються. Хтось мене там намагався з машин. Ну, нам довелось включити такого жорсткого полковника, щоб доїхати до Миколаєва. Були і сварки, були і гугління інтернету, що от подивіться, це я, от секретар комітету. Ну, а деколи мені доводилось на стрічку виходити, бо стояли колони цих дипломатичних машин, і там годинами треба було стояти, то я виходив. Ну, а тут уже я для них був як ціль для булінгу. А, все, ти не такий, як всі, все. Говорю, та я в Миколаїв, мені треба, от дивіться, у мене броніки, у мене все загружено, зброя. Кажуть, ні, все, давай, половину вигружаєш і їдеш. Я говорю, хлопці, ви точно не на того нарвалися, хто зараз вам тут половину відгрузить. Ну, дивіться, я точно це не сприймаю як щось таке погане, але я просто розказую мій свій шлях, він був довгий, і на кожному блокпосту мені доводилось доводити, що я їду воювати, що в мене зброя там для військових, що в мене законна зброя, що я там народний депутат, що я полковник СБУ, і на кожного різні методи діяли. В кінці, як правило, всі на блокпостах, ніхто не знав, що робити, вони просто бачили, що їм ніхто нічого не дає, і вони кажуть, та ладно, вже їжджай, там, наступні приїдуть, будемо розбиратися. Ну, отак я й доїхав. Про блокпост я тобі можу сказати тільки одне. Якщо ти пам'ятаєш, на виїзді з там, де Академія Нацгвардії, там зразу за нею стояв пост. А це ж якраз як їхати з департаменту патрулки. І ти коли їхав, нас постійно зупиняли. І найцікавіше, одна і та ж сама людина. Постійно перевіряла машину, постійно документи, 20 разів дивилася. Документ на зброю, в мене був дозвіл на мисливську зброю. І от вона, і я їм кажу, слушай, ти мене вже 5-й день поспіль перевіряєш. 5-й день. І от він мені каже, я це як зараз пам'ятаю, це така насолода, коли я можу, що хочеш зробити з народним депутатом. Я кажу, помиляєшся. По-перше, я не депутат цього скликання. А по-друге, все, що хочеш, не можеш. Як не можу? Я кажу, не можеш. Я тобі, я вимушений тебе засмутити. І він каже, в мене зброя. Я говорю, в мене теж. І от це я буду пам'ятати. От людина зі зброєю. Це дійсно, я перший раз побачив, як це працює. І тоді багато цього цікавого. Взагалі там думки прийшли. Але ти знаєш, я хочу тобі дещо показати зараз. 23 лютого 22 року ввечері десь в 11 годину з'явилось оце відео. У нас найкраща армія в світі. У нас найкращі командири. У нас найкращі солдати. Бо вони пройшли війну. Ми, українці, дуже миролюбиві люди. Ми дуже працьовиті і дуже талановиті. Але якщо ворог прийде на нашу землю, ми будемо вбивати. Слава Україні! Ти знаєш, це відео тоді багатьох заспокоїло. Але при всьому цьому військові тоді дійсно взяли багато що під контроль. Ми це пам'ятаємо. Але ми не побачили скоординованих дій влади, ми бачили, що влада не готова, розгублена. І скажи, будь ласка, які висновки можна зробити взагалі, хто має відповісти за ігнорування попередження західних розвиток та українських військових? І як ти вважаєш, чи буде в Україні щось на кшталт комісії Аграната, яка була зроблена в Ізраїлі після кінця війни судного дня, коли комісія робила висновки, чи все було зроблено правильно, чи всі заходи були запроваджені, чи хтось несе відповідальність, чи ні, чи це так і залишиться? Там тоді звинуватили Моше Даяна, якщо я не помиляю. Всі тоді звинуватили Моше Даяна. Моше Даяна і Голду Меїр, саме двох. Але Моше Даян після того зробили висновки, і Моше Даян після того через деякий час став прем'єр-міністром, якщо я не помиляюсь. Ні, там взагалі вони закінчили тоді, уряд пішов весь Ні, він же був прем'єр-міністром. Ні, да, але в той момент, після висновків цієї комісії, взагалі всі пішли у відставку, тому що, незважаючи на те, що комісія, до речі,
виправдала Голду Меїр, але суспільство не пробачило їй неймовірних втрат і те, що вона визнала, що вона проігнорувала попередження. Вона підтримувала Мошодаяна, вона йому довіряла, а він, ну, дивіться, тут теж ми ж розуміємо, що кожного Ні, я про Україну зараз, я саме про Україну, про аналогію. Да, ну, я не знаю, як на рахунок комісії, але я думаю, однозначно, у нас вже були спроби, ти пам'ятаєш, від до 2022 року, там розглядались питання і Дебальцево, і Іловайськ. Іловайськ, да, інших там, але воно ні до чого не призвело, там є там загальне розуміння, як що відбувалось, але спроби були, і більше на цьому там десь політичні сили хайпували, десь хтось дійсно намагався до правди докопатися, але ж ніхто не до чого. У нас тільки було одне, те, що пам'ятаєш, оцей Іл-76, який був збитий над Луганщиною, і там дійсно намагались, ну, не намагалися, а засудили генерала, який начебто віддав цей наказ. Тому, дивись, все може бути, і розбиратись точно потрібно, хто які накази віддавав, що відбувалось, але головне не політизувати цю історію. Я погоджуюсь. До речі, ти знаєш, що мені подобається в комісії Граната? Те, що це була історія, коли суспільство прийняло, подобається кому, не подобається, але суспільство, як фанати Голди Меїр, так і її опоненти, прийняли це як базове рішення, тому що Агранату довіряли. Він був головою Верховного суду. Ну, це людина, яка з авторитетом, зі знаннями. Тому я вважаю, що Україні потрібна така комісія. І умова головна, щоб, незважаючи від очікувань, комісія повинна бути, перше, незалежна, друге, її висновки повинні бути, ну, скажімо, сприйняті суспільством. Бо якщо хтось хоче, щоб звинуватили тільки одних, або навпаки всіх виправдали, це не може бути. Комісія повинна проаналізувати і зробити висновки. Не політичні, як комісія Граната, до речі, зробила. І це гарний досвід, який нам варто перейняти. Ще раз, пам'ятаєш, були вже питання про те, що там взагалі хтось там намагалась прокуратура відкривати кримінальні справи. А я пам'ятаю це. Проти уже конкретно якихось операцій. Це ще не помиляюсь, в 24-му році чи в 23-му? Так, 24-й рік, 23-й рік. Вже намагалися вже там... ТБР, прокуратура, це було ж. Да. І, до речі, щоб поставити крапку над «і», щоб потім ніхто не розповідав, що Марченко, наприклад, генерал Марченко нічого не робив на півдні і ніхто нічого не робив в Миколаєві, то така комісія повинна поставити крапку, і щоб більше ніхто не спекулював і не намагався зменшити те, що зробив генерал Марченко для Миколаєва і Одещини. Але це, ще раз, часом, я впевнений в цьому. Романе, скажи мені, будь ласка, але у нас є і внутрішні питання. Наприклад, Зеленський знову заявив про звільнення ЗСУ на фронті 300 квадратних кілометрів та сказав, що він сказав, що про це не знають навіть українські оглядачі. На уточнюючи запитання, що навіть діпстейт цього поступу не відображає, він додав: мало хто знає, що там справді відбувається. Це правильно. Проблема у тому, що навіть військові не можуть підтвердити, де така значна кількість звільненої території, бо нічого про це не чули. Тепер головком Сирський каже, що звільнили ще 100 квадратних кілометрів на фронті, всього 400. Є точне підтвердження від моїх побратимів, я це знаю гарантовано особисто, що бійці 225-ї ОШП дійсно закінчують зачищати, тренувати на Запоріжжя. Там дійсно йде зачистка. Це ж, знаєш, це остаточно вже все, фінальна історія. Але ж це не 400 кілометрів. І це навіть не 200 кілометрів. Цікаво, от що зараз відбувається, це нам продають якусь, не знаю, інформаційну спецоперацію напередодні переговорів в Женеві. Брехню, або чи президенти навмисно ввели оману, чи є якийсь інший варіант? Що ти скажеш з цього? Ти, звичайно, вмієш ставити питання. Я талановита людина, ти знаєш. Да, я навіть не знаю, як відповідати вже. А як є? Є інші варіанти, нормальні. Скажи мені, точніше, там, наскільки я знаю, йде мова про квадратні кілометри. Так, квадратні кілометри. Про квадратні кілометри, наприклад, 300 квадратних кілометрів, щоб, 30 на 10.
Ну, там 17/17, там як будеш ти, да. Це там, тому що я бачив пости, де всі пишуть, що ви брешете, 300 кілометрів, це аж до Донецька, там Та ні, хтось, це ж хтось квадратні. просто не розуміє, що мова йде саме про квадратні кілометри. Дивись, те, що я можу сказати, що там точно йдуть активні дії, Так. хто називає контрнаступом, хто скаже ні, і Активна оборона. Давай так, переход в активну оборону. більше з оборони в активні дії. Так, погоджуюсь. І питання в тому, там 300 чи 400, в мене інформації нема. Але те, що наші звільнили там не одне Тернувате, а говорять про декілька населених пунктів, це факт. І дійсно там Діпстейт не відображає. Ми вже бачимо це не перший раз, коли була операція на Куп'янську, то по проханню командування Діпстейт теж не відображав для того, щоб ми ж розуміємо, що противник теж відслідковує Діпстейт, і для того, щоб там ніхто не приковувати увагу до цього напрямку, вони також не відображали. Можливо, і зараз є там якісь домовленості для того, щоб поки йдуть активні дії, не підсвічувати, а що ж там відбувається. Тому активні дії точно йдуть, наші намагаються відбивати населені пункти, захоплені ворогом, і там точно є успіхи. Сказати, це 300 чи 400 я не можу, тому що я знаю, що йдуть активні дії, я навіть не намагаюся станом на зараз щось там уточнити, хай вони йдуть і там точно заважати не потрібно. Але те, що вони молодці, вони намагаються там просуватися і забирати у противника територію, це факт. Чим це закінчиться? Продовженням наших наступальних дій, переход до більш серйозних наступальних дій або контратакою противника, коли ми виснажимося, це вже будемо дивитися, і це вже відповідальність там безпосередньо командирів на полі бою, тих, хто організовує ці операції. Я погоджуюсь з тобою. Більше того, це дійсно потрібно Україні, тому що ти знаєш, в глухому захисту ти не можеш вічно сидіти. Це просто знищує все, що в тебе є. Так, ворог теж знищується, але ти знекровлюєшся. Тому те, що відбувається на Новомиколаївському напрямку, і те, що відбувається на Дніпропетровщині і Запоріжжя, Дніпропетровщина, я підтримую. Єдине, от коли починають розповідати про 300-400 кілометрів, до речі, це питання ж завжди нагальне. От у нас люблять красиві великі цифри, а коли військові кажуть, що там, в половину менше, то тільки одне запитання: навіщо прибріхувати або навіщо, скажімо так, маніпулювати? Бо будь-який, навіть 1 квадратний кілометр звільненої території – це плюс Україні. Завжди. Мінус росіянам, плюс Україні. Навіщо казати те, що потім будемо знову задавати питання? Ти ж розумієш, це армія. Я тобі хочу сказати, ти ж, мабуть, як і я, спілкуєшся з різними рівнями військових. Мається на увазі від солдата до генерала. І в армії, я як людина військова, яка в армії прослужила досить довго, завжди може один підбитий танк на виході, коли він доходить до головнокомандувача або верховного, перетворитися в 20 танків. Тому що піхота каже, ми знищили танк перед собою і подали його. Артилерія каже, ми ж знищили, він не перед нами, але ж ми стріляли, наш танк, подали його. Там, і це, наприклад, рота якась, батальйон каже, ми знищили, кожна рота подала, там буде 3 танки, полк подав 6 танків. Це як було під час Другої світової війни. Так і тут, мені здається, що хтось подав там 300 квадратних кілометрів, поки до главкома дійшло, можливо, стало, або до президента стало 400 квадратних кілометрів, тому що кожен на своєму рівні хоче трохи додати. Але це, знову ж таки, теорія. Дай Бог, я чекаю, щоб було і 500, і 600, і 1000 кілометрів. Якщо успіх є, і ти вже почав його розвивати, це набагато легше, ніж проривати першу лінію і потім його розвивати. Тому дай Бог. Але така теорія є, я сам в армії служив і знаю, як іноді ці метри напрацьовуються просто штабами, намагаючись порадувати вище стоячого начальника. Але тут успіхи є точно, ще раз кажу, не знаю, скільки там квадратних кілометрів, сподіваюсь, що 400, так як там говорить Сирський. Дай Боже, щоб було більше, головне, щоб відповідало дійсності. Це найголовніше. Друзі, напишіть, будь ласка, зараз в коментарях взагалі, як ви
зараз ставитись до цієї інформації, бо, скажімо так, я зразу кажу, територія дійсно звільняється. От як я спілкувався з тими, хто це робить, вони зачищають вже населені пункти. Не просто вибили звідти росіян, а йде зачистка. При тому, скажімо так, така, дуже жорстка і швидка зачистка. Тому успіху нашим військовим, але напишіть в коментарях. Взагалі, от зараз, після всього інформації, як ви ставитесь до цього? Напишіть. А ще напишіть, будь ласка, з якого міста, селища, країни ви зараз дивитесь цей ефір. Напишіть, це дуже важливо. Прокоментуйте, напишіть свої думки і не забувайте підписатися, поставити вподобайку і поширити відео. Це важливо для каналу. Допомагайте каналу, це дійсно важливо. Пишіть. Давайте проведемо перекличку зараз і підтримайте канал. Роман, дивись. Але ж не лише на полі бою відбуваються процеси. Добре, що там в нас є досягнення. У нас немає досягнень на перемогу. Бо там взагалі заздалегідь всі знали, якщо домовляться про обмін військовополоненими, це буде супер, але це ж не рівень цих перемовин. Так от зараз анонсували новий етап проведення переговорів. До наступних переговорів з Росією Женеві можуть залучити вже фахівців з енергетики, що можуть свідчити про обговорення Запорізької АЕС. Про це повідомляють журналісти із посиланням на джерела в Офісі президента. Цю інформацію підтверджують і злізики з Банкової. То чого чекати від цього етапу і чи залучений парламент в процеси? Бо наявність цій команді переговорників Арахамії ще не говорить, що парламент в курсі того, що відбувається. Я теж не чув там про великі досягнення. Навпаки, я чув про те, що якраз досягнень немає. І, зокрема, це показує призначенням головою зі сторони Росії Медінського, яким принципово показали, що ніяких зрушень не буде. Тому що коли був Медінський, ми пам'ятаємо, що слухали там про половців, про печенігів і інші, скажімо так, народи, які колись там тисячі років тому проживали на нашій території. Тому хтось каже, ми бачимо, що сьогодні там в засобах масової інформації, що вони зайшли там в глухий кут після того, як був скоєний замах на генерала ГРУ. І після цього, як наче Росія зупинила конструктив, типу, як наче він був там, і прислали Медінського, який мав тягнути час. В мене взагалі немає інформації, що там було щось серйозне і що там про щось домовлялися. І в мене була інформація про те, що паралельно говорили про те, як вони там будуть контролювати зупинку вогню, але основні питання лежали на столі, і до них навіть ніхто про них не говорив. Це питання, зокрема, території. Поверхнево, але наші стояли на тому, що ми не дамо. Росіяни стоять на тому, що віддайте. І це є ключовим. Там є ще мова, є ще про церкву, в них є питання, але основне це Росія хоче дати територію. І розуміючи, що ми їх не віддамо, вони розуміють, що таким чином у них не буде ніяких обов'язків для того, щоб зупиняти війну. Але говорили про це. Зараз Медінський, я так розумію, про це взагалі ніхто не говорить, і говорять про Київську Русь там і інші питання. Сказати, що буде якийсь прорив на наступних перемовинах, складно, я не був безпосереднім учасником. Щодо залучення парламенту, дійсно там є Давид Арахамія, він в нашому комітеті, і, скажімо, в нас поки що інформації немає, але найближчим часом ми збираємося зустрітися і проговорити, що там взагалі відбувається, там наскільки це можна зробити. Я розумію. Але дивись, найцікавішим моментом на цих переговорах, які відбулися, які можна зафіксувати за підсумками так званих процесів, у Женеві стала одна єдина зустріч у форматі без свідків посланців від Росії Медінського з Рустемом Умєровим і якби Давидом Арахамією. Про це повідомили західні ЗМІ. Розмова тривала приблизно 1,5 години. А коли поставили запитання, бо всім цікавило найголовніше, хто ініціатор цієї зустрічі? Росія чи Україна? З'ясувалося, що українці. То про що при американцях не хотіли говорити Умєров і Арахамія? Чому ці двоє, як ти вважаєш, захотіли говорити з росіянами попри всі попередження наших партнерів, експертів, політологів, дипломатів про небезпеку розмови з росіянами один на один?
бо росіяни будуть цим маніпулювати, перекручувати. Завтра вони скажуть, ми тут з ними договорилися про те, що вони віддають нам все. Крим, Київ, Львів. А хтось це спростує? Нікого нема свідків, все. То навіщо вони це зробили? І це щось особисте? Слухай, ну ти ж розумієш, як взагалі відбуваються перемовини. Дійсно, там є. Я якраз розумію, дивись, як людина, яка була залучена до цих переговорів і працювала в ПАРЄ. Я якраз розумію небезпеку. Я про те, що все рівно розмовляє. Ну, те, що ми бачимо по телевізору, як нам показують, сидить одна делегація, інша делегація. Це все офіційні історії, кожен там обмінюється нотами, а потім вже відбуваються там зустрічі, і всі з собою, всі один з одним там розмовляють, хтось там забирає військову частину, хтось там забирає економічну частину і таке інше, хтось територіальну частину, і розмовляють. Ким це було сплановано, я сумніваюся, що Умеров і Арахамія самі зустрілися без дозволу наших партнерів з Медінським. Це було питання, що якраз я думаю, що це американці, і вони завжди говорили про те, що ну там ми маємо зустрітися і там і поговорити. Можливо, вони це і організували, але я чомусь я не вірю в те, що вони могли самі це зробити, знаючи, що про це всі дізнаються. Дивись, американці це не підтверджували. Перше, друге, це було, скажімо, узгоджено з офісом президента. Я кажу, як є, і більше того, зараз у наших партнерів тому і запитання з'явилося. Ну, якщо ви там щось договорюєте, про щось обговорюєте, про щось домовляєтесь, то тоді навіщо вам взагалі ми? Переходьте в прямий переговор. Переходьте, якщо ви хочете. Американці тільки за. До речі, для них це скидання відповідальності, і це треба розуміти. Я навпаки не розумію, чому Європа... Що ти маєш на увазі прямі переговори? Ну так наші ж напряму вже і спілкуються з росіянами, а американці вони ж як просто зі сторони спостерігають. Як арбітри. І коли відбувається така... були двосторонні зустрічі, правильно? Це вже двостороння. Це фактично була двостороння зустріч. Зустрічались голова нашої делегації, голова тої делегації і ще Арахамія. Тому запитань все більше і більше. Ну от Арахамія, ти говорив, хто представляє парламент. Арахамія зараз представляє парламент. Ну, ти поговоріть з ним про це, і у тебе буде що сказати в мене в ефірі. Сподіваюсь, якщо це можна, буде розказати. Його взагалі важко піймати, але ми сподіваємось переговорити. Це ж був колись такий статус. Мене важко знайти і важко забути. Оце якраз про Арахамію. До речі, поки відбуваються переговори, росіяни, не зволікають і створюють нові проблеми України. Вибух у Львові, від це ж був не лише теракт, більше, що ти якраз як людина, яка з Альфи, з СБУ, це спланована інформаційно-психологічна операція Росії проти України. Подвійний вибух по правоохоронцям, 12 поранених, загибла 23-річна патрульна поліцейська Вікторія Шпилька. А далі ми бачили тисячі ботів і вкиди про народ проти поліції та спроба колоти суспільство технологічно, до речі. Вони хоч і покидьки, але в технологічнім разі. І скажи мені, будь ласка, хто стоїть за цим сценарієм? Це перше. Чи можливо уникнути цього у майбутньому, і чи будуть масштабовані от такі ситуації Росією, чи будуть вони спробувати? І яка буде відповідь України? Чи буде? Дивись, ми всі розуміємо той термін гібридна війна, і війна, яку веде Росія проти України, і вона не обмежується полем бою. І ми це вже давно бачимо. Я вже не кажу про їх теракти по нашій енергетиці під час диких холодів по тепловій інфраструктурі. А це ще один напрямок – це теракти. Це країна-терорист влаштовує теракти на нашій території для того, щоб залякувати місцеве населення. Для чого вони це роблять? Це можна пов'язати із їх терористичними ударами по, ще раз повторюсь, по нашій інфраструктурі. Це те, що вони не можуть досягнути ніяких успіхів значних на полі бою, спалюючи там просто шалені ресурси, живі ресурси. Вони намагаються таким чином впливати на місцеве, на наше громадянське суспільство, для того, щоб воно злякалось
і почало тиснути на владу, на військових для того, щоб зупинити війну. І тут виходить Росія і каже, яка ми можемо зупинити, якщо ви віддасте нам території Донбаса, на півдня України, і ми готові вас не вбивати, не заморожувати і не тримати без світла. Це от проста терористична ціль. Дивись, ціль терористична, але ж є немалий прошарок українського населення, я відверто їх називаю шлунки, які їми думають, і які дійсно підтримують такі наративи, підтримують ці російські вкиди. Профілактикою це можна якось подолати, чи все? Це ми повинні просто прийняти, сказати, хай їм грець, вони існують серед нас, ми повинні їх враховувати, але повпливати ми на це не можемо. Чи є профілактичні дії, які можуть допомогти уникнути, по-перше, такої підтримки, жахливої підтримки російських ІПСО в Україні, а по-друге, все ж таки, чи можна якимись оперативними діями протидіяти росіянам? Ну, звичайно, можна. Ти ж бачив нещодавно новини, коли Служба безпеки наша України з нашими сусідами Республікою Молдова скажімо так, захопили терористів, які там групу організоване злочинне угруповання, які готувалися для проведення ліквідацій на території України. І там були всі там від блогерів, журналістів до активістів громадських, політиків, і в них там такий список був. І це ж тільки одну групу. Ця робота ведеться постійно. І не всі операції по захопленню таких людей вони стають публічними, тому що деякі в процесі операції ці там проводяться і йдуть там довгий час, про які ніхто не знає. Тому інформаційна операція проводиться. Як можна, скажімо так, протидіяти цьому? Ну, це потрібно населення вчити, в тому числі розповідати їм, як працює Російська Федерація, давати можливість, скажімо так, щоб люди бачили, що відбувається з тими, хто там йде на, скажімо так, кримінальні справи, суди, вироки мають бути, щоб інші бачили, що якщо ти співпрацюєш з Російською Федерацією, то однозначно кара тебе не мине, і однозначно ти будеш за це відповідати перед українським судом. І ми над цим працюємо, спецслужби над цим працюють. Чи можна на 100% це перекрити? Дуже складно. Реально дуже складно, тому що, навіть, по-перше, там в нас багато публічних осіб, і росіяни завжди намагаються вдарити там, де простіше. Як застерегли нашого колегу Андрія Парубія, на жаль, в нього не було ні охорони, видатна постать українського народу, по факту, мій колега по комітету, спікер Верховної Ради, і йшов біля дому, просто завербований чорт, застрелив його в спину. Це почерк Російської Федерації. Застрелити, вдарити в спину, застрелити в спину, вистрілити в спину. От і вся Російська Федерація. Тому тут треба бути, у нас, на жаль, скажімо так, точно там не буде можливості кожному там дати охорону, але в цілому таким людям, як він, які ми знаємо, що він є ворогом точно Російської Федерації, то, звичайно, я вважаю, це недоопрацювання дуже велике наших спецслужб тут. Це взагалі дуже цікаво. Якщо, звичайно, профілактика має бути, і нею займаються спецслужби і поліція. Це взагалі дуже цікава історія, коли, наприклад, ми знаємо, що Єрмака, який без посади, без чого, зараз охороняють представники УДО. Оце дуже цікава історія. Про це писав твій колега по парламенту, але ти знаєш, коли для Парубія охорона не знайшлася, а для Єрмака вона є. Коли Андрій Портнов приїжджає в Україну, і йому тоді надавалась держохорона по рішенню Зеленського,
а для патріотів України її немає, для людей. Я дуже добре пам'ятаю, як я телефонував або 27-го, або 28-го Олені Кондратюк, від спікеру парламенту, я казав: Олен, дивись, зі мною тільки що зустрілася служба і повідомила мене, що я в списку на знищення. І я на запитання, то може дасте хоч якусь охорону, а вони кажуть, у нас людей немає на вашу охорону. Це я ж не без претензій служби, я кажу, як є. Немає, тому якось і Олена говорить, мене теж попередили, тому ти де знаходишся? Я кажу, там-то і там-то. Отам і залишайся, люди зі зброєю є, значить, всередину проникнути буде важко. Значить, знаходиться всередині цих хлопців зі зброєю. Я говорю, я зрозумів, дякую. Я про що кажу? Що це ж ненормально. Це взагалі, це про пріоритети. Це про пріоритети. На жаль. Гаразд, а скажи мені, будь ласка, про пріоритети. Зеленський запропонував Європейському Союзу оплатити перехід України на контрактну армію. Це дасть можливість скасувати мобілізацію в Україні, якщо Європа дасть грошей на контрактну армію, як у Росії, каже Володимир Олександрович. Цікаво, що він не сказав, що це ще дасть можливість, наприклад, реалізовувати схеми по незаконному збагаченню на фейкових контрактах, як це відбувається зараз з дронами, фейковими дронами, які на папері постачаються, а по факту ні. І про цю схему, до речі, і НАБУ знає, і ДБР, до речі, знає. Але питання в іншому. Це єдине рішення, яке бачить президент для вирішення питань мобілізації. Як ти скажеш? Бо я побачив заяву нового міністра оборони України, який сказав, зараз працюємо над комплексною реформою мобілізації. Скажи мені, будь ласка, а може залучати ще й фахівців цього питання, не лише шоуменів та блогерів, щоб гірша ситуація не стала? Бо поки ми чуємо заяву тільки про те, дайте нам грошей на контрактну армію. Є якісь інші рішення у президента, як ти думаєш? Це добре, що президент взагалі почав про це говорити. Правильно, погоджуюсь з тобою. Через 4 роки війни він почав говорити про мобілізацію, ставити завдання міністру оборони і публічно показав, що ця проблема є. Бо до цього всі кидали туди на народних депутатів і ще й включали кампанію проти народних депутатів і проти мене особисто, коли я їм казав, тут неправильно, тут ви не обійдете, скільки б ви не хотіли, ви тут отримуєте тільки проблеми. І воно так і було, але вони потім вирізали мої старі відео, нещодавно беруть відео там годішньої давнини і вкидають їх в засоби масової інформації, вирізаючи мої пояснення, там заставляючи тільки речення, які там можуть тригерити людей, які звучать зовсім не так, як в якому контексті я їх мав на увазі. І от зараз таким чином розганяють. Це така гнила технологія, скажімо так, яку використовують. Я розумію для чого, але це факт, що і проти мене, і проти інших людей намагаються чернуху виливати. І знову ж таки, це хтось сидить, передивляється відео, скільки їх там було за ці 4 роки, вириває, обрізає і потім викидає через телеграм-канали ці офісні або ще якісь, намагаються це розганяти. Але питання в наступному, що добре, що президент озвучив, що він показав цю проблему, поставив завдання міністру оборони. Тепер м'яч на стороні Міністерства оборони, але в мене є питання, і які я скажімо, хотів би задати. Що значить реформ мобілізації? Був прийнятий Верховною Радою закон, який подав уряд про мобілізацію. Він був доопрацьований, прийнятий. От вам була зроблена реформа. А тепер питання в наступному, що в нас іде призив мобілізованих в армію. І тут питання тільки тепер потрібно вирішити питання, щоб цей призив був справедливий, і ми прибрали оці ганебні випадки, де бусифікація, або скажімо так, нестатутне поводження з людьми, де кормить елементарно людей в тих місцях, де їх призивають, або просто їх не бити, не забирати телефони. Тобто людське відношення. Це не реформа, це просто потрібно дати правильні вказівки і показати, скажімо так, тих, хто цим займається, потрібно, як мінімум, наказати, покарати. А все інше має йти, як у нас в законі прописано. Тому це не реформа, це просто навести лад.
називається. Я сподіваюся, ну от ми чекаємо вже скільки там новий міністр оборони, більше місяця вже на посаді. Ну, чекаємо, президент поставив завдання, подивимося, як він з ним впорається. Я сподіваюся, що все буде добре, ми більше не будемо бачити тих випадків, які були до цього. Ну, а тут же ж головне, що ти розумієш, тут же ж головне, от щоб всі просто розуміли, що там контракти, там реформи, мобілізація нікуди не дінеться. Це факти. Як би там зараз там тебе там не почали писати, і люди, які далекі від реальності, мобілізація нікуди не дінеться. Вона буде, поки буде велика війна, буде йти мобілізація. Ти її не заміниш ніяким рекрутингом, який зараз там багато хто про нього говорить, але він займає там, 5% максимум від всього потенціалу. Ніякими там, скажімо, мотивацією грошовою. Да, воно там щось підвищить, але я більше мотивував би тих, хто вже в армії, тих, хто вже має досвід, ніж там ми намагаємось там когось купити, щоб прийшли, стали на посаду. І тут головне, що мобілізація буде, щоб всі це розуміли. Але і хто вам говорить і обіцяє там з політиків або ще хтось, або там з влади, що її не буде, ми зробимо реформу, це брехуни. Нічого вони не зроблять, бо по-іншому просто впаде країна. Ну от і все. Оце така реальність. Це як, знаєте, там, я не знаю, доказувати, що біле це чорне і вірити в це. Але тут потрібно зробити що, щоб вона була справедливою. Щоб не було так, що ми там вигрібаємо в якусь категорію людей з сіл там, або ще звідкись, а у нас місто забите там людьми, які ходять спокійно, заброньовані на якихось підприємствах, які там десь не з'являються, займаються лівими питаннями. Це перше. Друге, що, скажімо, коли ми бачимо, там людей там запихують по цим бусикам, десь б'ють, або ще щось, це також не має бути. І третє, що ми не маємо бачити, як піднімають руку на військовослужбовців ТЦК. Це теж важливе питання воюючих. Не менш важливе, чи це і то наші громадяни, і то наші громадяни. І в більшості там громадян, які вже прийшли в фронт. І ось ці питання треба просто довести до такого справедливого вирішення. Ти знаєш, тут ще один момент. Ти кажеш, там, і в Києві, наприклад, в Києві, от я на днях бачив, мені ролик кинули, як Золкін, той, який вбив українця, відсидив неповний строк, а зараз з нього влада робить зірку телебачення, розповідають, що він ходить в спортзал і бачить там людей в спортзалі. І от в мене запитання, а що Золкін, який пропагандист Офісу президента, вбивати українців, молодих хлопців він може, а в окупантів не може? Він пропонує забирати зі спортзалів. Ну, цікаво, він же сам ходить в спортзал. Що йому заважає приєднатися? Що заважає приєднатися Петрову, Іванову? Я взагалі вважаю, що такий спецпідрозділ, в якому є лейтенант Баканов на голові, Єрмак, як мінометник, здоровий бугай, може то стати мінометник. Це, до речі, не мої слова, це слова мого побратима з піхоти. Далі. Туди ж Трухіна, туди ж Малюську, туди ж, та там такий натовп буде, спецпідрозділ буде, який може не тільки тихесенько в ліс піти, а й вибити ворога. Я не жартую зараз, бо це якраз той самий приклад, коли влада повинна показувати, що не лише треба розповідати про справедливу мобілізацію, а й показати, що ми перед мобілізацією рівні всі. Бо коли, наприклад, я служив, або служить зараз Ігор Луценко, або, наприклад, ти, до речі, народний депутат, або пан Лозинський, ви ж обидва служили в ЗСУ, ну ви ж приєднались до бойових дій, і це ніхто не заважає, я ж це бачу. І, наприклад, я знаю величезну кількість депутатів минулих скликань, які служать зараз, але в мене тільки одне Які питання. загинули. Що? Які загинули. Загинули, той же самий Парубій, я його зустрічав, теж воював на Херсонщині. Так я ж тобі і кажу про це. Так от, тож, але як тільки ми кажемо про людей, які дуже близькі до обслуговування Офісу президента або до орбіти Зеленського, вони не мобілізовані. Вони всі військово зобов'язані. Але якось дивно. Вони всі отримують замість повісток підозри в корупції. А щось повістки про них забувають. І от це ненормально. Це дуже неправильна така політика, тому що
як в інших країнах, наприклад, в Першу світову війну, там, якщо взяти Британію, хто там бачив мемуари, тоді якраз була політика того, що і перші особи держави, той же Черчилль, звичайно, після там операції Дарданельської, але пішов в армію, будучи політиком. І багато політиків, діти політиків, якщо в тебе дитина не служить, ну це ганьба, вони всі, да, вони там була своя ієрархія, вони всі були офіцерами, але йти на війну за країну, це показували приклад, і це була честь. Не було історії про те, що там беремо одну категорію, а всі там, хто більш заможний, хто має більше влади, ті залишаються, нікуди не йдуть. А і отак потрібно робити. Якщо людина там відпрацювала десь там в парламенті, у владі, і зараз вона звільнилася, ну, будь ласка, можна зайняти якусь посаду в армії. Однозначно допомагати, замість того, щоб когось тягти з вулиці, хай ідуть і на цьому напрямку, і показувати приклад. Там у деяких там депутатів, я знаю, служать діти, близькі, а дехто там або за кордоном, або просто відразу отримують бронь якусь і нікуди не йдуть. Це питання дуже важливе, і я вважаю, що тут влада мала би це взяти в свої руки для того, щоб показувати, що вона війна не тільки там для бідних або для середнього класу, вона має бути або для всіх, або ми програємо. Я тобі більше скажу, я думаю, що влада повинна думати про майбутнє країни. І ми всі розуміємо, що коли закінчаться бойові дії, то будуть протести. Я ж забачив, що в 14, 15, 16 році. Я теж це бачив тоді. Велика кількість людей буде незадоволена тим чи іншим. І от питання, а хто буде їм протистояти на вулиці і стримувати від агресивних дій? Поліцейські, які були на бойових позиціях, таких обмаль, їх не так багато. Але ж мені здавалося, що через ротацію в зоні бойових дій повинні пройти всі поліцейські, які будуть залишатися в системі. Ну це ж розумно. Якийсь ротаційний процес. 3-4 місяці на фронті повернувся до служби в поліції. Але потім, коли тебе запитають, де ти був, то ти розповідаєш, на яких ти був позиціях, де, які населені пункти, хто твої побратими, де. Це ж легко все. І тоді інше ставлення. Полюбе інше ставлення. Я чому про це кажу? Тому що ж треба думати і про майбутнє. Але цього немає. Нема стратегії. Саме так. На жаль. Але дивись, при всьому цьому, скажи мені, є питання, яке не можу тобі не поставити, бо його підняв твій колега по парламенту. Україні загрожує фінансова трагедія вже у квітні, бо не буде чим фінансувати витрати. Держава вже втрачає кошти, заплановані на друге півріччя. Це заявив голова фінансового комітету Гетманцев. Докерувалися. У нас реально така загрозлива ситуація? Чи це піар для привертання уваги людини, яка разом з Арахамією і Кімом створює нову партію? Слухай, у нас точно ситуація, не найкраща, яка є. І тут треба просто зрозуміти, що він саме, в якому напрямку він має на увазі і де ми використовуємо. Якщо ми там дивитися там по армії, то ми використовуємо кошти першого півріччя. Можливо, він має на увазі якісь інші напрямки. І що значить кошти другого півріччя, якщо там у нас чітко є бюджет, який там розподілений. Я не думаю, що ми за місяць уже почали використовувати гроші другого півріччя, тому що я знаю, я сам в шоці, я тому здивувався, що там навіть там ще треба перевірити, але там деякі закупівлі ще навіть не почалися, які там уже кошти. Тому тут треба просто дізнатися, що мав на увазі пан Гетманцев, коли робив таку заяву. Пане Романе, я тобі так скажу, от хай він сам і пояснить, це ж колега твій по парламенту, або він краще хай формує свої думки, або не нагнітає паніку, тому що в мене ж тому і запитання. Це піар для нього, як для людини, яка відверто піариться на фоні створення партії, яку вони зараз просуваються Рахамії і з Кімом, і про це вже ЗМІ пишуть, навіть не приховуючись, або він констатує факт, що під його керівництвом фінанси країни вже не романси співають, а похоронні марші.
І це теж треба на це звертати увагу. Бо щоб запізно не було, щоб не потім не виходило Підляса і каже, у нас опять знову 300 мільярдів немає. Знову садись двійка. Ну це якось так. Мені здається, що це лежить на поверхні і треба до цього бути готовим. Але останнє запитання, яке я теж хочу тобі поставити. Скажи, попри всі заяви про неможливість виборів, є всі ознаки, що йде підготовка до них. Більше того, мої злі язики з Банковою кажуть, що і технологи працюють, і наративщики, і чорнуху льють навмисно проти головних конкурентів найпотужнішого політичного лідера всіх часів і народів по версії Андрія Єрмака. Скажи, будь ласка, а які настрої зараз в парламенті через це? Бо ви ж теж не сліпі, ви все це бачите. Чи готуються депутати, чи переважна більшість розуміє, що в цих умовах ніяких виборів бути не може, і вибори зараз тільки нашкодять країні? Ну, я дійсно бачу, що йдуть якісь рухи, я бачу, що там зараз більше, ніж будь-коли там, це не в парламенті, а взагалі те, що я бачу, відбувається, говорять про десь якісь кандидати активізували, десь офіс починає там конкурентів прибивати, десь проти них хтось там виступає. Це все типу питання, які прослідковуються. Чи знає хтось на 100%, що будуть вибори? Ні. Чи вірить хтось на 100%? Ну, складно сказати, там президентський, парламентський. Я думаю, я особисто не вірю. І я вже про це казав, що Росія буде з цим гратися. І, знаєш, в мене таке, побажання, не дай Бог нам зайти в виборчий процес під час війни. Це просто розбавимося країна, все, що було, ми просто помножимо на нуль і просто втратимо. І всі ті жертви, які були, вони будуть просто, просто даром подаровані Російській Федерації. Тому ще раз кажу, що настрої я бачу якісь, але це таке, хтось десь сказав і всі побігли. Всі не можуть дивитися, що буде попереду. Все може бути. Я не виключаю, можливо, там якісь там президентські щось будуть, але не дай Бог, я розумію, що це може, якщо нас змусить там Сполучені Штати, Росія на це піде. Ми бачимо, що Росія теж не йде. Кажуть, ми вам готові в день виборів надати там перемир'я або ще щось. Це, дивись, саме те, що ми про це зараз балакаємо в країні і змінюємо фокус з війни на вибори, це дуже негативно впливає взагалі на нашу країну, і взагалі на фронт, і на наших партнерів. Замість того, щоб займатися війною, замість того, щоб боронити країну, всі починають гристися всередині. А тепер просто зараз у нас там багато військових, які воювали, багато там цивільних, які допомагали, волонтерів. І ти ж розумієш, що коли скажуть все, старт виборів, вони просто будуть з'їдати один одного, хто більше воював, хто менше, хто більше допомагав, хто менше, і для того, щоб там дійти до влади. Я з тобою погоджуюся, я тобі більше скажу. Мені, як людина, яка сказала, я гарантую, я не піду на вибори, це саме як кандидат на вибори в парламент, я не буду. І до президента я теж не піду. Мені легко про це казати. Я розумію, чому не можна проводити вибори. Ти розумієш. Але знаєш, мені здається, що тут якраз все як по цитаті, яка відома від Жванецького. Михайла Жванецького, гарного сатирика, який, на жаль, з віком нафакапив, скажімо так. Але це не змінює його фразу. Що з людиною не роби, вона все одне преться на кладовище. Оця суїцидальна історія, ти розумієш, що не можна проводити вибори. Я розумію, переважно більшість аналітиків кажуть про це. Це розірве країну, ми втратимо, а й все ж одне. Люди, які сьогодні керують країною, навмисно підштовхуються до виборів. Я сподіваюся, що все ж таки здоровий глузд допоможе викарабкатися країні з цієї історії. Дуже сподіваюся. Романа, тобі я хочу подякувати за те, що ти сьогодні був в ефірі, за те, що ти знайшов час і можливість і відповідаєш на питання. Як ти кажеш, на дуже складні, які я так формую, що навіть відповідати не хочеться. Але я тобі дякую, що ти це робиш. Дякую. До нових зустрічей. Па-па. Друзі, вам хочу подякувати за те, що ви сьогодні були з нами, за те, що подивилися цей ефір. Напишіть, будь ласка, зараз в коментарях, як ви вважаєте, вибори, які сьогодні намагається протягнути тишком-нишком влада, навіть не кажучи, що вона це робить, кажуть, ні, що ви, це збіг обставин. Ці вибори, це катастрофа буде для країни, на вашу думку, чи порятунок? При тому не просто зрозумійте, що вони ж можуть і не закінчитися, наприклад, вони можуть закінчитися на першому турі.
тому що другий Путін просто не дасть провести. Або може все, що завгодно бути. І повірте, враховуйте все, коли будете зараз писати. Напишіть, потрібні це вибори чи не потрібні. От дійсно, як ви вважаєте, зараз, під час війни, те, що вибори країні потрібні 100%. Але чи потрібні вони під час війни? Пишіть, будь ласка, про це важливо. Я буду вам дякувати за ваші відповіді. Не будете писати звідки, також дивитесь. Хоч зараз поставте вподобайку, не забувайте про це. Коментуйте, поширюйте, допомагайте каналу. Каналу потрібна ваша допомога. Без вас я не зможу нічого зробити. Дякую, що ви активні і не пасивні. Але головне, за що хочу вам подякувати і попросити, не забувайте підтримувати ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього. Країни не буде. Тому гуртуємося навколо ЗСУ. Донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Об'єднуємось навколо ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую вам, що дивились.